Тобі за країну ти втратив страх, коли вогнем крила земля. Ти сказав, мамо, хто, якщо не я? За свободу дітей, дружин, сестер і братів. Ти готовий стояти, допоки вистачить сил. Я підійму століт і полями крізь бій пройдусь. Я за тебе, солдати, вдень і вночі молюсь. Донесеться молитва дітей. Балад. За ними можна вивчати історію України.
Билини про київських богатирів, пісні і думи козацької епохи, пісні січових стрільців, воїнів УПА, пісні Другої світової. І ось тепер пісні народжені в АТО. Коли в хвилини тиші, змінюючи автомат на гітару, бійці згадували про будинок, маму, батьківщину, кохану дівчину, бойового товариша чи загиблого друга, тоді народжувались щемливі і пронизливі слова і мелодії. Народжувались пісні, в яких відображалось все, що бачили і пережили бійці. І пісні про те, що так хочеться життя без пострілів і вибухів, так хочеться миру, миру Україні. Слава Україні! Маестро написав пісню. Ну, що вам розказати?
Зустрічайте, наш хвилевицький маестро Юрій Сусло, пісня присвячена 99-й бригаді. Доброго дня всім. Я дуже радий бачити вас. Приємно бачити, що багато людей неравнодушних до цієї події. Знаєте, цей концерт — це маленькі історії великої історії України. Маленькі історії війни. Кожен з учасників має свою історію цієї війни. Я вам розповім свою. В небе
спонукали написати на цю пісню. А пісня народилась, знаєте, знаходишся, дзвонять тобі, телефонують, дзвонять близькі, друзі. Це був момент, коли слово «війна» ще не було присутнє, не на телеекранах, не так, у виході. Телефонують і запитують, ну що там, розкажи. Як? Що? А ти плечами пожимаєш. Реально. Ну що вам розказати? Ну, собственно, так народилася ця пісня. Я думаю, тут є люди присутні в залі, які безпосередньо були учасниками народження цієї пісні. Так, є? Є. Пісня, ну що вам розказати? Где был и что я видел, да так, чтобы не соврать и словом не обидеть, судьбу свою спросить о том, о чем не знаю, что в памяти моей я с болью вспоминаю. Как время по пятам идет неторопливо, как медом по устам, когда-то был счастливым, развеется туман, ты тут же осознаешь, что место есть слезам. И ты не выбираешь, как ветер по щекам бьет ледяной прохладой всем прожитым векам и каждому награда за то, что не сошел и не остановился. Судьбу свою нашел и с каждым поделился. Я мог бы рассказать, как падали в окопы, да как пытались встать, протаптывая тропы, как не смыкали глаз, как подставляли спины, как провожали нас, ждали, встречали с половины. Как зарево огней ночную тишь разбудит, и молодой старлей прикроет своей грудью лицом стоя к врагу. Ты даже не пригнешься, как солнце на снегу. Ты гордо улыбнешься.
полчаса. Рассвет встает закатом, и твердая рука сурового комбата взмахнет последний раз. И что-то оборвется, он выполнил приказ и больше не вернется. Взмахнет последний раз, и что-то оборвется, он выполнил приказ и больше не вернется. Ну что вам рассказать, как слезы душу ранят, когда рыдает мать, сжимает сердце в камень, когда друзья молчат, ни слова не проронишь, уносит время вспять, его уж не догонишь. Когда друзья молчат, не проронишь, уносит время вспять, его уж не догонишь, его уж не догонишь, его уж не догонишь. Дякую. Слава Украине! Народжені в АТО. Він написав гарну пісню, і то не одну. Сьогодні з нами автор збірки віршів і двох пісенних альбомів про війну. Підполковник Валерій Глушук, місто Житомир. Добрий вечір, дорогі друзі, і слава Україні! Ви знаєте, герої тут ви. Ми до вас приїхали, завітали у гості. Самі кращі люди – це люди України. І ті, які співчувають нашому горю. Тому, тільки що сказали ведучі, автор двох збірок пісень. У мене були Янголи, Калини, Соколи, Свободи. Нещодавно я вернувся з Авдіївки. Вам привіт від Промбергів України! І, знаєте, там зустрівся з Оксаною Білозір, вона приїздила в нас на концерт. І я до неї просто підійшов, сказав, я тут за період написав декілька пісень, 20 пісень. І декілька днів тому я записав ще два альбоми «Бойовий крок» і «Серце в крові». Ви скоро їх почуєте, це вже буде 4 альбоми, і декілька пісень я зараз виконую з тих альбомів. Я хочу почати цю пісню, свій виступ з пісні «Наступ». Це те, що ми чекаємо і те, що скоро буде. І в своїх піснях я вже кажу, ми не переможемо, ми вже перемогли. Ми перемогли, тому що ми тут, зараз, в цьому залі, ви прийшли в це місце, де ви повинні бути. Ви вибрали вірне місце. І я з вірними людьми, я дякую Богу, цій землі, що я зараз стою перед вами і вдячний, що я можу дарити вам своє серце, душу самим кращим людям на землі – це вам. Пісня «Наступ». Наступ і біля, перемога вже за нами, ворог мій не втече, як з гори камінь на горду. Підем разом з нашим стягом за волю, брате, і пліч-о-пліч станем разом, ти зумі,
вимовити твердо, мамо, хто крім нас, і мене нас захистане ваш мій час. Ти одна, мати ненько, Україна, дорога. Звук тремить, краси смирічно навкруги. Легко дихати травою, напуватися росою на зорі. Захід зігнає, місто візьміться за руки. Щастя у любові в звуці, південь мія, півночі знайде над тення у душі. Час настав виростати і ставати випекам. Місяць зіроньку і спати сонечко. Освятило, освятило серця. Ай, ти одна, моя ненько, Україна, дорога. Лиш моя, іншої не знаю землі. Лісів і річок, звук трепів, краси смирічок. Легко дихати травою, бувайтеся росою на зорі. Дякую, любі друзі. Я хочу запросити на сцену молодого нашого юного патріота-героя, сина героя України Антон. Будь ласка. Я запрезентую зараз пісню. Пісню, яку я написав Авдіївці. Зараз перший раз я виконую на цій сцені. Антон зараз мені стукає трошки на барабані. Називається «На землі своїй». На землі своїй вітчизні тіло своє покладем, помисли у правді чисті від турботи відведем, бездоганно, безпорачно устрій світи несемо. У традиціях відважно, гордость як піднімемо. Наш козацький прапор наш, шлях перемоги наш, веде бойовий марш. Ми від сонця до землі, володарі весни, країни бояки. І наш, всяк України наш, дух перемоги наш, веде бойовий марш. А ми від сонця до землі, володарі весни, країни вояки. Тільки сили розум гострий
нас головой перевеш. Ми з тобою будем перші, нас з тобою не зіб'єш. Український гордий прапор ми з тобою піднесли. Україна наша матір, ми її вірні сини. Наш козацький прапор наш, дух перемоги наш веде в бойовий марш. Ваша підтримка, ваші серця і душа, вона відчувається. Зараз я хочу виконати пісню, яка війшла в збірку пісні «Народжені в АТО». Це пісня вся про вас, про наших дітей, про наших близьких, рідних. Вона народилася під Донецьком, називається «Приюти в Донецьк, Луганськ». Пісня присвята вам. І біді приютив мене Донецьк, залишився дім, четверо сердець, вітчизну, де вони в сонці і теплі. Боже, дай нам миру на землі. Луганську десь добровольцем став, не зміг відсидітись, час настав. В першому бою вже віжав броню. Будь живий, одне тебе молю. Спасають янголи трьохсотих, вони там Бог. Я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене. Я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене. Обстріли весь час накривають нас, стріли смерті, небеса несуть. Сау, як аркани, градів урагани. Та що ж ти твориш, бувши мій братан? Ми за волі свободи світ, за Україну неньку дорогу. Ви же за царя праву огірка, ваша честь ті державного рубля. Донець, Луганськ, земля
Богдана, проклята в крові полонена, за які вже гріхи. Де гинуть старці, жінки, діти, і доки будемо терпіти, а то війни. Як день везуть батькам боксоти, спасають для голи. Моя дружинонька кохана, чекай мене, я виживу, клянуся, мамо. Моя дружинонька кохана, чекай мене, правдою сердець, святістю душа. Україна наша розсвіла. Ми перемогли полум'я війни, бо праві на небі і землі. Донець, Луганськ, земля вогнена, проклята в крові полонена, за які вже гріхи. Спасають я роли трьохсотих, вони там Бог, я виживу. Клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене, вернувся рано на світанні. Мої ріднесенькі кохані, як обіцяла, ми перші будемо. Привіт, братан, ми перші будемо не крайні, прості з любов'ю і звичайні. Привіт, друзям. Дякую. Дякую. Позивний нашого наступного учасника – професор. І це не випадково, тому що Сергій Іванович викладає в Уманському національному університеті, а до війни викладав геодезію в Луганському національному університеті. Його рідне місто Слов'яно-Сербськ виявилося в окупації, а сам добровольцем пішов захищати Україну. Багато пісень Сергія присвячені різним військовим спеціальностям, і дві з них увійшли в перший музичний альбом військових пісень про війну «Пісні народжені в АТО». Зустрічайте, старшина Сергій Кононенко, позивний професор, місто Слов'яно-Сербськ, Луганська область, Україна. Замучила не нас, а я погода.
Нам остается только солнца ждать, нам остается только солнца ждать и дембеля выглядывать полгода. Ты знаешь, я повенчан на войне, она невеста строгая, лихая, повисла мокрым броником на мне, повисла мокрым броником на мне, и никуда меня не отпускает. Я ночью заступаю караул, а тигра собирается в разведку. Больной собакой дуб нам протянул, больной собакой дуб нам протянул, осколками израненную ветку. Не гром гремит, у нас опять стрельба, вам это перемирьем называют. Осколочна фугасная судьба, осколочна фугасная судьба, здесь каждый день кого-то выбирает. У нас трава боится прорастать, и каждый камень помнит, что здесь было. Тебе же лучше этого не знать, тебе же лучше этого не знать, любимая, ты здесь снова. Атошний рок-н-ролл. Можно. Каже телевизор, нас немає війни. Зараз я вам роз'ясню, де наші пацани. А то я скажу вам просто, хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, той кине все і їде в АТО. Увечері по барах ви всі сидите, ну а хлопці чистять старий КПВТ. АТО, я скажу вам просто, хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, той кине все і їде в АТО. Когось день народження бахкає салют, а у нас такі концерти кожен день дають. АТО, я скажу вам просто, хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, той кине все і їде в АТО.
хто не грав ніколи АЕСом соляр. Приїздить, тренуйтеся тут на москалях, а то я скажу вам просто, хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, той кине все і їде в АТО. Хто там барабанить, кулеметник дим, скоро ми почуєм вас гітару арти, а то я скажу вам просто, хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Може оцінити лиш той, хто воював, як в АТО потрібен нам медичний бек-вокал, а то я скажу вам просто, хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Рок-н-рол атошний український схід, сепари колонами танцюють на той світ, а то я скажу вам просто, хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, хто полюбив країну, як свою дитину, хто полюбив країну, нашу Україну, той кине все і їде в АТО. Анонсування було сказано, мною було написано декілька пісень про різні військові спеціальності, а заспівати я хочу про, ну, вроді і не військову спеціальність, але без якої на війні, ну, просто ніяк. Ця пісня називається «Шоферська». Шоферська є судьба, круті баранку, шоферська судьба, латай двигало. Приехал 3 минуты на разгрузку и стоянку в полпедальку, и молись, чтоб повезло. Пластмассовый крестик на торпеде и Николай Угодник рядом с ним. Пароли на бумажку и давай, едем, едем, давай, гори-гори, черный дым. Ни танкисты, ни саперы, мы военные шоферы и довольны положением вполне. Ты живешь, как карта ляжет, и любой солдат нам скажет, без шофера очень сложно на войне. Ты живешь, как карта ляжет, и любой солдат вам скажет, без шофера невозможно на войне. По ямам, кучурам, буеракам, по грунтовкам, когда и без дорог, машину убиваешь, а потом под ней раком, чтобы пехоте груз доставить срок. На дверь, как всегда, бронежилетик, а КСУ за спинку рядом с ним. Пароли на бумажку и давай, едем, едем, давай, гори-гори, черный дым. Ни танкисты, ни саперы, мы военные шоферы и довольны положением вполне. Да, у нас не те манеры, но вам скажут офицеры, без шофера очень сложно на войне. Да, у нас не те манеры, но вам скажут офицеры, без шофера невозможно на войне. Конечно, мы бываем. Выпиваем 100 граммов после рейса не порог. Мы ж столько километров через сердце пропускаем небезопасных фронтовых дорог. Пусть след нам зампоте хревет медведем, и где-то зампоты рядом с ним. Пароли на бумажку и едем, едем, давай, гори-гори, черный дым. Ни танкисты, ни саперы, мы военные шоферы и довольны положением вполне.
Мы военные шоферы, и вам скажут волонтеры, без шофера очень сложно на войне. Мы военные шоферы, и вам скажут волонтеры, без шофера невозможно на войне. Молодшого сержанта Олега Сороченко і його друзів, які загинули 25 серпня 2014 року в бою з диверсійною групою під селищем Красна Талівка, присвячується. В'ячеслав Купрієнко, афганець, капітан, професійний розвідник, кавалер двох бойових орденів, волонтер, бард, народився в Алчевську. В'ячеслав Купрієнко. Присвячена прикордоннику Олегу Сороченка. Це син мого друга по Афганістану. Олегу було 20 років, він загинув 25 серпня 2014 року в Луганській області на заставі Красної Талівки. Я знав цю хлопчину, і в 2014 році збирали ми всім світом на бронежилет. І досі в мене в телефоні залишилась його смс-ка. Дяді Слава, спасибо за бронежилет. Тепер я буду себе чувствовать. Уверенно на границе. За місяць до гибели Олег узнав, що його Юля, жена, беременна. Сказав, що якщо родиться дівчинка, назовемо її Аня. Аня родилась 5 марта 2015 року. Пісня називається «Олеженька». На границе с Россией был расстрелян Россия. Небо цинково синее режут залпы ракет. Солнце скрылось за бруствером, шлю в патроне патрон. Лезут танками русские на берег, на пролом. Солнце скрылось за бруствером, шлю в патроне патрон. Лезут танки русские на берег, на пролом. Полоса пограничная, стоп, граница, контроль. Говорят пограничники, мы выходим на ноль. Оголенными нервами
рвут из сердца кольца. Эти мальчики первые смотрят смерти в лицо, оголенными нервами рвут из сердца кольца. Эти мальчики первые смотрят смерти в лицо, стелит черными волнами едкий дым вдоль границ. И склонили подсолнухи свои головы ниц. Пограничник молоденький 20 лет жил не жил, а коллежника родненький ты погиб как мужик. Пограничник молоденький 20 лет жил не жил, а коллежника родненький ты погиб как мужик. Речка гербу усталая камышами шумит, там под красной толпой пограничник лежит. Я прошу вас, послушайте, как он больно молчит, как прощается с душами лучшие из мужчин. Я прошу вас, послушайте, как он больно молчит, прощается с душами лучшие из мужчин. Над могилкою свежею белый аист кружит. Он продолжит одежде твою светлую жизнь. В детских ручках закружатся, воскрешая рассвет, папкин орден за мужество и зеленый берет. В детских ручках закружатся, воскрешая рассвет, папкин орден за мужество и зеленый берет. Застелю у котре постель сам тою, та дітке безсоння загорнусь як жар. Ні живим, ні мертвим ти не вийшов з бою, десь блукає, зникла безвісті душа. Європейський серпень капав з неба воском, фарбував колосся кров'яним дощем. Невідомість щедро постріблила коси, оселила в домі невимовний щем. Не жінка, не коханка, відьма, загнана вовчиця,
укрепла підбиття. Ночі самотою, ні, немов у фільмах, осторонь дивлюся на своє життя. Син вже не питає, син уже не плаче, він уже дорослий. Завтра першачок, тільки погляд в нього став прогірковий, наче біль вігна у нього сотню очок. Знову серпень сипле, яблука снаряди, і з собою поруч знов кладу я біль. Що нам ті смерчі, урагани ради, я у смерть не вірю, вірю лиш тобі. Що нам ті смерчі, урагани ради, я у смерть не вірю, вірю лиш тобі. Це волонтери, добровольці. Це те, що кожна людина сама собі задала питання, якщо не я, то хто. І нас виявилось мільйони. І ця пісня присвячена волонтерському руху. І я думаю, тут у нас в залі багато таких, хто допомагав. Хто вчинками, хто поїздками, хто музикою, хто не знаю чим. За нашу родину, за нашу Україну. Що пісня називається «Пчол». Удивительные пчелы служат в сотни волонтеров, неустанные трудяги, сотни виданной полны. Здесь они по доброй воле, и не плачут, и не ноют, спину родине прикроют эти ангелы страны. Симпатичные мордашки, полосатые теленяшки, в их сердечках беспокойных бьет, пульсирует Майдан. Если вдруг бедой запахнет, по крупиночке, по капле, ручейки добра и света соберутся в океан. А когда запели пули, и медведь забрался в пули, стая пчелок обозлилась, по тревоге поднялась. Зажужжали дружно крылья, боевая эскадрилья вереницей жал вонзилась в медвежачью злую пасть. А в тылу поднялись тысячи, все достанут, все отыщут наших доблестных героев, снарядят, накормят срок. Лопасты пройдут умело, несмотря на артобстрелы, и достанет все, что нужно пацанам напередок. Чёрки машут без ротации, без зарплат и пиар-акций, копошатся, стиснув зубы, на войне без выходных. Неизвестные герои, Украина, вот пароли, соты будущего строят архитекторы из страны. Не играет патриотов, а с гитарой по окопам, точным словом, звонкой нотой поднимают дух бойцов. А в тиши палат полиничных, лет косичек и весничек, красота давно известна, эликсир для мужиков. Пчелки жалят паразитов, гнит чиновников, термитов, многозвездных крыс в лампасах, кровососовых вещей, тыловых хлопов в погонах, в мантиях хамелеонов, пауков прокуратуры, блок и всяких прочих шей. У них тоже есть заботы, дети, семьи и работа, и родители больные, и еще 500 причин. Мамы, бабушки и дети по ночам придут в массеки, чтобы отбиться от нашествий колорадской саранчи.
рвутся нервы и вшивают нити веры. Струны правды, свет надежды, луч победы над врагом. Кто в победу страстно верит, распахнет любые двери и пройдет любые стены и построит светлый дом. Дякую. Дякую, що запросили мене сьогодні до вас, вперше в Кролівці. І це дуже велика справа, повірте мені. Народ повинен чути пісні своїх героїв, повинен вдохновлятися. Я, до речі, привіз свій новий альбом. Тиждень тому я його презентував в Києві, до будинку офіцерів. Вчора я тільки приїхав в зону АТО, там хлопцям презентував. Він у вас там є на розкладці, можете купувати. І наостанок, якщо можна, я ще вірші кожен прочитаю. Этот стих я написал в марте 2014 года, когда только была начата аннексия Крыма и до того еще референдума так званого. Называется он «На Крымском перекрестке». На Крымском перекрестке полумрак, еще чуть-чуть и брак. В конце туннеля славянская дружба теплится очаг у русского солдата на прицеле. Зачем ты здесь? Скажи мне правду, брат. Ведь сила в правде, это же так просто. Ты маску-то сними и автомат свой опусти, а я начну вопросом. Патрон в патронник узнаю спецназ. В кого ты целишь, парень из Рязани? В меня? За что? Ах, у тебя приказ. Я с этим словом выживал в Афгане. Мы по приказу 10 лет подряд огнем крестили горы Гиндукуша. Марксизмом выжигали шариат, наружу выковыривая души. Кто нас там ждал? Дуканчик из Газни? Мулла или дыхканин из Герата? Увы, хотят ли русские войны? Прицельно пели наши автоматы. И вот ты здесь, в Крыму, поешь о том, что ты меня спасаешь от фашизма. Кто оккупант? Кто в мой ворвался дом? Ты разберись получше с этим измом. Приказ солдату — судьбоносный шов. Он пришивает намертво к расплате. И на всю жизнь останется. За что? Когда придешь ты в цинковом бушлате. Груз 200 — самый тяжкий в мире груз. Он неподъемен будет в душах наших. 1/200 — и мы впишем Русь. Навеки в списке без вести пропавших. Я за тебя молюсь, вернись живым из этого бесславного похода. Бери детишек, приезжай к нам в Крым. Я верю, здесь наладится погода. Но пока стоим глаза в глаза, так маску и не снял. Надеюсь, стыдно. Да, есть приказ, не выполнить нельзя. А совесть, ведь она и есть отчизна. На Крымском перекрестке полумрак. Еще чуть-чуть, и свет в конце туннеля. Да, Севастополь — русский город, факт. Но желто-синий флаг останется на крымской параллели. Дякую. Слава Украине! Вячеслав Куприенко. Історію Донецького аеропорту. Ця історія, мабуть, увійде в підручники всіх військових академій світу. Тому що наші хлопці там показали неймовірні речі. Ворог назвав їх кіборгами за мужність, за незламність духу, за те, що своїми діями вони заперечили всі закони фізики. Вони встояли, не витримав залізобетон. В умовах густого туману 20 січня 2015 року в Донецькому аеропорту броньований гусеничний тягач вибуховою хвилею скинули з естакади. У тягачі знаходилися Станіслав Папрінський і його бойові товариші. Два товариша Станіслава загинули, а його пораненого бойовики взяли в полон, в якому Станіслав провів 197 днів. Полонених солдат терористи змушували збирати 200-х в аеропорту.
Станіслав багато разів просив, щоб його пустили до підбитої машини, де весь цей час залишилися тіла його бойових товаришів, серед яких був його близький друг. І тільки через 7 тижнів, завдяки присутності представників ОБСЄ, Святослава пустили до бронетранспортера. В полоні Станіслав написав кілька десятків віршів. І пісня «Туман» присвячена пам'яті друга, який загинув у ДАП. Вона присвячується всім загиблим. Боєць 81-ї бригади Станіслав Паплінський та Маркін Небо Івано-Франківськ. Слава Україні! Он часто говорил, никто кроме нас, за ранеными ехали в одном МТЛБ. Забрать своих мы их последний шанс. Он рвался, он не думал о себе. Разбит был наш тягач, от взрыва сброшен вниз. Мы начали от жизни удаляться. Пытаясь вытащить его, я шепотом кричал: «Держись!» Но выстрел, взрыв, огонь, и нам пришлось расстаться. Друзі, це вірш, який я присвятив, так і пісню, яку зараз заспіваю. «Туман» Юрію Віталію Осіку з позивним «Юрист». Так склалось, що їхали з ним визволяти поранених побратимів в Донецькому аеропорту. І потрапили в засідку. Він загинув. Загинув водій, загинув він. Мені трошки пощастило більше, я вижив, потрапив у полон. Уже будучи в полоні, я присвятив пісню «Туман» Віталію. Нас поглотив густой туман. Уйдем мы в бездну безвозвратно. Судьба сценарий расписала нам, и все придут домой обратно. Ну почему, зачем, когда мы жизнь на жизнь других меняем, а зло своей расписанной судьбе на счастье уповаем. Нас поглотил туман густой, накрыли нас январские метели. Мы не закончили всех дел с тобой, с тобой мы мало песен спели. Thank you.
сорвана, и все идут домой обратно. Нас проглотил туман густой, накрыли нас январские метели. Мы не закончили всех дел с тобой, с тобой мы, братка, мало песен спели. Більше 60 осіб. Серед цих 60 осіб було і багато моїх друзів, і багато моїх знайомих, з якими ще вчора ділились разом, отримали зброю. І наступна пісня, вона називається «ДАП» – Донецький аеропорт. Її я присвятив всім загиблим, хто обороняв Донецький аеропорт. Пісня «ДАП». Thank you.
помирають першими. В ту пору, коли небо вмивається відчаєм. Янголів вбиває градами і смерчами. Янголам ставлять удома в церкві свічку. Моїм янголам буває гірко і боляче, коли небо їх ранить холодними зорями. Краплі холодні обличчями ловлячі, мої янголи посмертно стають героями. Мої янголи сплять в холодних окопах, обійнявши міцно приклад автомата. В моїх янголів найсерйозніша в світі робота – захищати країну від рашистського окупанта. Скоро небо Донбасу вкриється мирними зорями і засохнуть назавжди криваві її ріки. Мої янголи завжди будуть героями. Прижиттєво, посмертно, навіки. В пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України, оголошується хвилина мовчання. Це були Станіслав Поплінський та Мартін Небо. Не усіх учасників нашого концерту, воїнів АТО, громадянська професія пов'язана з творчістю. На сцені сьогодні вкладачі, коваль, журналіст, приватні підприємці, електромонтери. Їхні виступи заслуговують окремих оплесків. В мирному житті наш наступний учасник концерту – приватний підприємець, логіст транспортної компанії з Херсоном. В армії і на війні він десантник 25-ї бригади, заступник командира взводу. Зустрічайте, старший сержант Сергій Свинарчук. Но наша боль в душе, она одна. Не плакали, что больше вдовы, мамы. Не слышали, проснувшись, чтобы дети разрывом мин и градом канонад, чтоб только по истории учили про мины, про руины и солдат. Сюда призвали нас по объявлению, мол, кроме вас никто, ну что ж теперь, оставив семьи и без сожаления, вошли войны в распахнутую дверь. Осознавая мы, марионетки, в руках властей, что грабили страну. Нас в это время все держали в клетке, пока мы соблюдали тишину. Нас в это время все держали в клетке, пока соблюдали тишину.
Но наша 25-я бригада исполнит долг пред Богом и людьми, и купола наполнят, как когда-то, ребята, над просторами страны. И купола наполнят, как когда-то, ребята, над просторами страны. Уроды, что сидят в столице млея от денег и присвоенных наград, они еще об этом пожалеют, ответят за погибших всех солдат. За Иловайск, Дебальцево и счастье, аэропорт, что стан был почем зря, ребят не сосчитать уже на пальцах, чьей кровью там пропитана земля. Ребят не сосчитать уже на пальцах, чьей кровью там пропитана земля. В 14-м, кто отдавший душу, стирал террор с украинской земли, за них ответят генералов души, что жили на казенные харчи. За них ответят генералов души, что жили на казенные харчи. Ответят, кто командовал войсками, кто в Минске договоры подписал, кто с помощью вагон оброс домами, кто деньги по карманам набивал, кто с помощью вагон оброс домами, кто деньги по карманам набивал. Но верю, 25-я бригада расправит крылья над родной страной, и купола наполнит, как когда-то, ребята, нашей мирной синевой, ребята, нашей мирной синевой. Песня о том, что когда с учебок, я был в 4-й волне мобилизации, ребята уходят по частям, все прекрасно понимают, уходят 100%, но на дембель, то есть домой, к сожалению, все равно возвращаются они все. Песня третьей просто. Возвращались от дома, возвращались ребята с войны. Для них возраста нет, для друг друга они пацаны. С сединой на висках, с болью грустной, печалью в глазах, вспоминали о павших братишках в донецких краях. Первый тост поднимаю, ребята, за тех, кто пришел. Тост второй выпью за матери, за детей и за жен. Третий тост молча выпью, друзья, за тех, кто погиб, кто с авто не вернулся, кто пули жестоко убит. Им не надо почета, ни славы, не надо наград. Им бы кто-то вернул лишь погибших всех назад. Им забыть бы про грады, про смерть, миссии, жизни урок. Только вряд ли поможет кто, даже, наверное, Бог. Про бои под Славянском и про Иловайский котел, закровавленный аэропорт, что держал третий пол. 25-ка и многие кто еще из ребят выполняли приказ, и под землей навеки лежат. Кто вернулся, усядутся дружно своей гурьбой, вспомнят Пески, Авдеевку и подпальцы в обои. Старшину, как убила, с ночштабом у всех на глазах. На 8-м блокпосту вспомнят, как дал нежданно гроза. Терриконный блокпост, жара и ни капли воды. И как взводник старлей
уводили пацанов от беды. А в минуты затишья вдруг вспомнил, горел как костер. И под песни с гитарой пил водку, вели разговор. Про бои под Славянском, про Ямбольский адский котел. Закровавленный аэропорт, что держал третий полк. 25-ка и многие кто еще из ребят выполняли приказ и в земле уж навеки лежат. Как первый тост поднимаю, ребята, за тех, кто пришел. Тост такой выпьем за матерей, за детей и за жен. Третий тост молча выпьем, друзья, за тех, кто погиб. Кто с АТО не вернулся, кто пули жестоко убит. Третий тост молча выпьем, ребята, за тех, кто погиб. Кто домой не вернулся, кто пули жестоко убит. Кто в семью не вернулся, в земле, кто навеки лежит. Спасибо. Рассекая холодный воздушный поток, набирал высоту, уходя на восток. Уносил он с собой 40 бравых ребят, мир небесных красот, там, где нету преград. Разрывая небес голубой яркий цвет, красотой из турбин двух серебряных лет. Вот бригада стоит на плацу, как один. Тишина и приспущен украинский флаг. Стиснув зубы, молчит, почему-то добрит. А в глазах лица в небо ушедших ребят. На Луганском десантный Ил-76 дотянуть не успел до предельной черты. Разъяренный поток, срывок огненный шлем. Десантура ушла в небеса с высоты. Не забудут АТО, не забудут войну. И когда на востоке вновь мир расцветет, свист турбин разрезая рассвет тишину, и у десанты поднимется снова полет. Он поднимет бойцов в небеса к облакам и напомнит трагический этот сюжет. А в душе прогремит слава нашим бойцам, я в топруге прославил десантный берет. Слава вечная тем 40 пацанам, кому воля и честь не просто слова. Память вечная всем, кто погиб в небесах, небо помнит о них, и в нас память жива. Кто берет и тельняшку свою не сменил на предательский лозунг и трусость бою. Кто за родину голову с честью сложил, эти парни навеки в строю. Кто берет и тельняшку свою не сменил на предательский лозунг и трусость в бою. За родину голову с честью сложил, эти парни навеки в строю. Эти парни навеки в строю. Эти парни навеки в строю.
Спасибо. Слава Украине! Це був Сергій Свинарчук. І знову на нашій сцені Тібор. Воїн. Один з тих, хто багато днів захищав Донецький аеропорт.